2001 року одна людина офіційно запатентувала колесо. Не у переносному значенні, а буквально колесо, ту саму круглу штуку, яка котиться і яку людство використовує щонайменше 5000 років. Патентне відомство Австралії розглянуло заявку і видало документ. Усе за правилами, все офіційно. Номер патенту 20011000012. Але найцікавіше, це не було помилкою, і це точно не був хабар. Навпаки, відбувся один із найвитонченіших актів юридичного сарказму в історії. Щоб зрозуміти, що сталося, треба трохи відступити назад і дізнатися про те, як взагалі влаштований патентний захист. У Австралії, як і в більшості країн, існують звичайні патенти, ті, які видають після серйозної перевірки. Патентне відомство вивчає заявку, перевіряє, чи насправді цей винахід новий і нетривіальний, чи не існує вже чогось подібного на світі. Це забирає час і коштує грошей, зате захищає перед очевидними зловживаннями. У травні 2001 року австралійський уряд запровадив нову категорію – так зване інноваційне патентування. Ідея була гарна – дати малому і середньому бізнесу дешевий і швидший спосіб захистити свої розробки. Дрібні підприємці, мовляв, не можуть дозволити собі дорогої і тривалої процедури звичайного патенту, тому зробімо їм спрощений варіант. Перевірки змісту жодної. Патентне відомство дивиться тільки на форму, чи правильно заповнено папери, чи сплачено збір. Якщо все гаразд, то патент видають автоматично. Саме цей момент і здався юристу Джонові Кіогу з Мельбурна принципово небезпечним. Кіог був патентним повіреним із багаторічним досвідом і ще до запровадження нової системи публічно попереджав. Такий підхід відчинить двері для зловживань. Він писав у фахових виданнях, що сміттєві патенти можуть дискредитувати всю австралійську патентну систему. Його ніхто особливо не слухав. Уряд вважав, що переваги переважають ризики. Тоді Кіог вирішив довести свою думку іншим чином. У перший такий день роботи нової системи, 24 травня 2001 року, він подав заявку. Назвав свій винахід пристроєм для полегшення транспортування – Circular Transportation Facilitation Device. У заявці він серйозним юридичним текстом описував пристрій, який складається з круглого обода, підшипника, у якому порожниста циліндрична деталь обертається навколо стрижня, і серії з'єднувальних елементів, які з'єднують круглий обід із порожнистою циліндричною деталлю. До заявки були додані технічні креслення, акуратні, правильно оформлені, а також ілюстрація переважного варіанту використання винаходу. Це була звичайна дерев'яна підвода. Патентне відомство перевірило форму, упевнилося, що збір сплачено, і 2 серпня 2001 року видало патент. Кіог тепер юридично став власником колеса в Австралії. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Австралійські газети написали про це на перших шпальтах. Потім підхопили міжнародні медіа – CNN, New Scientist, десятки інших видань. Комісарка патентного відомства Вів'єн Тому обурилася публічно. За її словами, отримання патенту на колесо мало на меті неправдиве твердження, що є дуже серйозним порушенням. І безумовно анулювало б патент, а також становило б неправомірну поведінку з боку заявника. Це була дивна позиція, зокрема тому, що відомство щойно цей самий патент і видало. Кіог на відповідь спокійно зазначив, що поки не планує патентувати вогню, сівозміни чи інших фундаментальних здобутків цивілізації, лише колесо. Наприкінці 2001 року до справи долучилась Шнобелівська премія, яку присуджують за дослідження і досягнення, котрі спочатку змушують засміятися, а потім замислитися. Її отримували справжні науковці за справжні роботи, наприклад, за дослідження того, чи може кішка бути водночас рідиною і твердим тілом, або за вимірювання кількості слизу, яку равлик залишає, перелізаючи через бритву. Отримали її науковці українського походження, та поки що, на жаль, не в Україні. Наприклад, Олена Боднар надихнулася катастрофою на Чорнобильській атомній електростанції і створила бюстгальтер, здатний миттю перетворитися на 2 протигази для власниці і людини біля неї. Кіога і патентне відомство Австралії нагородили спільно за технологічний внесок у формі патентування колеса 2001 року. Він згодом казав, що сподівався, що ця нагорода змусить уряд переосмислити систему, але система протрималася ще 20 років. Мабуть, більшість усе ж таки цікавить, а що ж бо сталося з самим патентом? Патентне відомство з чималим пафосом оголосило, що анулює скандальний патент. Але анулювати довелося не тому, що колесо не є винаходом. Це було б юридично складно в рамках нової системи, яка не
передбачала змістовної перевірки. Відомство пішло іншим шляхом і знайшло формальні підстави для скасування. Та справжній фінал цієї історії відбувся 2021 року після багаторічних перевірок, звітів комісій з продуктивності, рекомендацій різних експертних рад і парламентських дискусій. Австралійський уряд нарешті визнав, система інноваційного патентування не виконала своєї місії. Вона мала допомагати малому бізнесу, а насправді нею користувались переважно великі корпорації, які подавали масові патентні заявки на прості рішення і потім душили конкурентів судовими позовами. Не геніальні дрібні підприємці, а юридичні департаменти транснаціональних компаній. 26 серпня 2021 року, за 20 років після запровадження, Австралія припинила брати заявки на інноваційні патенти. Систему, яку Джон Кіок публічно називав небезпечною з першого дня її існування, було ліквідовано. Він мав цілковиту рацію. Кіок здійснив дещо рідкісне. Він використав закон, щоб показати його вразливість. Не написав статтю до юридичного журналу, хоча й писав. Не подав офіційної скарги, хоча й це робив. Він здійснив щось незаперечно наочне, заплатив збір, заповнив форму і отримав офіційний документ на право власності на колесо. І весь світ раптом побачив, якою ж абсурдною може бути система, яка не перевіряє, що саме захищає. Є в цій історії ще одна деталь, про яку варто знати. Кіок був не першим і не останнім, хто намагався запатентувати колесо. Засновник Шнобелівської премії Марк Абрагамс, розповідаючи цю історію, згадував, що існували й інші заявники. Зокрема, певний пан, який запатентував колесо на колесах, щоб воно могло котитися котячись. Патентні системи по всьому світу регулярно стикаються зі схожими абсурдами. Від патенту на гойдання на гойдалці з боку в бік, США, 2002 рік. Заявник – 5-річна дитина, яку батько вирішив навчити патентного права. До патенту на спосіб приготування хот-дога у вертикальному стані. Більшість таких заявок тихо відхиляють, або вони просто закінчуються через несплату зборів. Але певні проходять, і це щоразу нагадує, що навіть найсерйозніші інституції можуть видавати висновки, які складно відрізнити від ідіотизму. Джон Кіок хотів, щоб його почули. Зрештою, його почули. Просто не одразу, а 20 років по тому.